знаходимося у 20-му трамваї, вирушаємо з кінцевої зупинки біля Херсонського скверу і їдемо до Хаджибейського лиману. Це унікальний одеський маршрут, тож давайте подивимось разом. Частину цього маршруту трамвай проходить крізь очерет, і це сильно нагадує тунель кохання в Клевені, але там в них немає трамваю, на якому можна ось так проїхатися крізь зелень. Моя історія з трамваєм почалася минулого року, коли я прочитала книжку Дмитра Жданова «Одеські трамвайні історії». І тоді я вирішила, що треба показувати Одесу, по-перше, українською мовою, по-друге, розповідати унікальні місця, які мало хто взагалі знає. Так, я розповідала про трамвайні зупинкові павільйони і зрештою вирішила, що треба розповісти одеситам і гостям міста про 20-й трамвай. Як на мене, він важливий саме зараз, тому що, по-перше, туристичних локацій в Одесі, на жаль, стає менше через заборони певні. І, по-друге, те, що він привертає увагу до історії Одеси, якої ми, на жаль, не знали. І якщо ми раніше вважали, що Одеса заснована 1794 року, то кладовище, повз якого проходить цей маршрут, доказує, що тут люди жили ще до того. Повністю маршрут проходить за 30 хвилин, і за цей час можна побачити глухий міст, який був побудований спеціально для цього маршруту. Можна побачити старий завод лаків та фарб, який виглядає неймовірно. Можна побачити старі зупинкові трамвайні павільйони і козацьке кладовище. На кінцеві можна побачити Хаджибейський лиман. Все почалося з того, що колись на березі Хаджибейського лиману розташовувався чудовий парк з аналогічною назвою, а навколо нього дачі заможних одеситів. Поки на маршруті немає екскурсій з професійним гідом, можна скористатися аудіогідом. Він завантажений на SoundCloud, тож вам потрібно мати лише навушники та доступ до інтернету. Під кожну локацію є окрема маленька історія. На початку ХХ століття запустили електричний трамвай, і саме задля нього були спроєктовані такі зупинкові павільйони, тобто вони з 1910-1912 років. Архітектором був Адольф Мінкус. Спільно з волонтерами департаменту міського господарства ми провели тут толоку, прибрали сміття на цьому всьому маршруті, в нас ще була екскурсія. І в майбутньому хотілося б от саме на цьому місці створити сквер і відреставрувати зупинковий павільйон, для того, щоб був екскурсійний вагон, щоб люди приїздили, слухали історію цього маршруту, історію Одеси, і могли тут відпочити, зробити гарне фото і поїхати додому.